30 серпня відбулася чергова сесія Смілянської міської ради. На початку сесії голова Смілянської міської територіальної виборчої комісії Юрій Караваєв зачитав постанову щодо реєстрації депутата Смілянської міської ради Катерини Бердник від політичної партії «Слуга народу» та вручив їй тимчасове посвідчення. Тимчасове посвідчення. Вітаю. Прошу Катерину Васильовну зареєструватися для участі в роботі сесії, продовжити нашу роботу. Також перед початком сесійного засідання депутати озвучили свої запити та звернення. Зокрема, депутат Рамазан Таїбов звернувся до міського голови з питанням про забезпечення закладів середньої освіти в засобах і приладах, пов'язаних зі шкільним предметом захисту країни. ММГ-74 – 8 штук, макети мін – 64 штук. Екіпіровка військовослужбовця ЗСУ – 8 штук, макети гранат – 16, турнікети – 16, військові аптечки – 8, нож – 8, медичні шини – 16, манекен для серцево-легеневої реанімації – 8. Чому 8? Тому що у нас 8 шкіл мають 10-11 класи, де вивчається предмет захисту країни. Депутат Олександр Ткаченко підняв питання ремонту пандусу в центрі міста. Мова йдеться про приміщення колишнього готелю «Сміла». Взагалі питання доступності у нас якось трохи на другий план. А з тим, що зараз відбувається, я думаю, треба його актуалізувати набагато більше. На розгляд депутатам було запропоновано 108 питань порядку денного. Враховуючи неочікувані витрати СКП «Водгео», на ліквідацію наслідків ракетного удару по водогону було збільшено статутний капітал підприємства. Програма для водоканалу, заходами програми, тут капітальний ремонт, чи реконструкція ЗМС-4, де у нас був прильот ракети, додаткове співфінансування з міського бюджету по умовам конкурсу «ПРООН», де місто Сміла можливо виграла грант, придбання генератора та буфер. На даний момент вже проект потребує коригування, тому що частково робота по проекту виконана комунальним підприємством за кошти міської ради. Готуючись до початку опалювального сезону, депутати надали дозвіл комунальному підприємству «Смілакомунтеплоенерго» на вчинення значного правочину, а саме укладання договору постачання природного газу з ТОВ «Нафтогазтрейдинг». Також депутати підтримали надання фінансових допомог мешканцям, що опинилися в скрутних життєвих обставинах, закріпили нерухоме майно на праві оперативного управління за закладами освіти, погодили висновки про вартість двох об'єктів комунальної власності, внесли зміни до бюджету міської територіальної громади на 2023 рік. Окрім цього, міською радою прийнято рішення звернутися до Черкаської районної ради щодо передачі в нашу громаду трьох приміщень, що розташовані у Смілі, але перебувають у спільній власності територіальних громад Черкаського району. У блоці питань архітектури, містобудування та земельних відносин депутати затвердили рішення щодо надання дозволу на розроблення та затвердження технічної документації із землеустрою, продажу двох земельних ділянок, надання земельних ділянок у власність та оренду, поновлення договорів оренди та укладання нових тощо. Трьом ОСББ міста надали земельні ділянки під будинками на праві постійного користування.